4 липня. Сумська громада в жалобі. Троє загиблих, більше двох десятків поранені. Четверо ще перебувають в лікарні. Такі наслідки нальоту ворожих дронів на середмістя Сум. Добу в епіцентрі подій працювали правоохоронці і надзвичайники. Зараз комунальники, добробат і волонтери. Працівники ДСНС допоможуть людям забрати необхідні речі з квартир, де є доступ. Евакуація з пошкоджених будинків повна. Експерти готові до обстеження приміщень. Висновки будуть згодом. Чотириповерховий у нас в аварійному стані, і п'ятиповерховий, там люди також евакуйовані, вони зараз мешкають або в гуртожитку, або у своїх родичів. Розпорядженням очільника громади Олександра Лисенка створено штаб ліквідації наслідків теракту. Наразі оперативний центр по допомозі постраждалим в школі номер 2. Вся необхідна допомога їм надається, харчуванням забезпечені. Кому необхідно звернутися з роз'ясненням в інформації про виплати, про ліквідацію, про розміщення, житло, харчування, інші якісь потреби, будь ласка, школа номер 2, заклад, тут працює штаб до 22 години. Є телефони, є чергові, тобто ми будемо над цим всім працювати. Заявляють про допомогу Сумам і представники проєкту УВКБ ООН гуманітарної місії «Проліска». Гуманітарна місія «Проліска» готова надати кожному постраждалому все необхідне для того, щоб покращити умови їхнього життя. Наприклад, людині все, починає від ліжка, матраси, одіяла, подушки, постільна білизна, рушники. Ну, все те, що потрібно людині зараз для того, щоб можна було десь переночувати. Це все ми можемо рішити. Ми обладнуємо місця компактного проживання для людей, ми обладнуємо бомбосховище, які тут є. У нас є психологічна підтримка, у нас є психологи, які теж готові надати допомогу. Атака безпілотників на Суми, 4 прильоти, руйнація, пожежі, постраждалі. Чи йшли сумчани в укриття і бомбосховище? Частково так. Чи скрізь був вільний доступ? Ні. Хоча б, наприклад, територія колишнього заводу «Селмі». Там бомбосховище відкрите, але закрита була територія. Ми вже черговий раз висловили свою позицію ліквідатору цього підприємства, тому що я вже його попереджав особисто про те, що не повинно бути цього замка, він може бути, якщо ви його охороняєте, будь ласка, але під час повітряної тривоги повинно бути відкрито. Були також випадки, деякі підвальні приміщення в будинках були зачинені. Наголошую ще раз, що вчора всі об'єкти комунальної власності були відкриті. Були деякі не відкриті, це приміщення, які некомунальної власності, житлові будинки, там, де є ОСББ, де несумлінно, на мою думку, виконують обов'язки керівники. Ми також ці питання всі з'ясуємо, всі адреси у нас є, і ми вчора вже цю роботу зробили, вже їм ще раз наголосили. Укриття залишаються темою номер один у Сумах. Ми всіх закликаємо, є сьогодні розпорядження штабу оборони, зони оборони міста, області, який очолює голова обласної адміністрації, за яким жодне підприємство не має права працювати, якщо під час повітряної тривоги, якщо у вас немає об'єкту укриття. Немає права. І така вимога може розповсюджуватися на всіх і постійно. Олександр Лисенко говорить, нині триває перевірка всіх адрес, де у день теракту під час повітряної тривоги за свідченнями сумчан укриття були недоступні.